на Суспільному «Тема дня». Для вас працюємо ми, ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. Вітаємо вас! Які можливості має Хмельницький аеропорт та що заважає їх реалізовувати? Про це ми будемо з'ясовувати з директором комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» Валерієм Сорокою. Вітаю вас, пане Валерію. Скажіть, можна вважати, що аеропорт Хмельницький відновив роботу? Мала авіація запрацювала, як ви про те говорили в березні? Ну, розумієте, все-таки ми, як нормальні патріоти Подільського краю, ми все-таки хочемо, щоб у нас аеропорт був статусу міжнародного і сьогодні приймав літаки з міжнародних обслуговував літаки з міжнародних рейсів. Тому відновити роботу, ми можемо сказати, що ми почали трошки дихати. Ну, але ми все-таки хочемо, щоб наше підприємство працювало повноцінно і працював як аеропорт міжнародного класу. Тому нам треба ще дуже багато працювати, але я переконаний в одному, що аналізуючи те бажання наших хмельничан, аналізуючи бажання певних керівників, від яких залежить подальша наша доля, я переконаний в одному, що Хмельницький з часом ми будемо мати гарний міжнародний аеропорт. Які можливості з'явилися після відновлення злітно-посадкової смуги у сюжеті нашої колеги Світлани Поробок? Давайте подивимося. Злітно-посадкова смуга Хмельницького литовища дозволяє злітати і приземлятися малим літакам. Таким якось цей він належить місцевому аероклубу. На території комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» знаходяться і літаки приватної компанії. Їх використовують в основному в сільському господарстві. Для них тут будують ангар. Валерій Сорока каже, зараз ставку роблять на малу авіацію та мають і інші плани. Ми в минулому році провели поточний ремонт злітно-посадкової смуги, що дало нам можливості сьогодні здійснювати прийом і обслуговування літаків малої авіації, але ми на цьому не можемо зупинятися, тому що у нас завдання амбітні. Ми сьогодні хочемо і здійснювати пасажирські перевезеннями і середньомагістральними літаками. Директор аеропорту розповідає, авіарейси в Хмельницькому були популярними. Місту з розвиненим бізнесом необхідне повітряне сполучення всередині країни та з зарубіжжям. Відновлена в минулому році за кошти з обласного бюджету злітно-посадкова смуга придатна і для отаких літаків, як цей та подібних – Ан-2, Ан-24, Ан-26 та Ан-28. Та вони вже не цікавлять власників повітряних авіаліній, ні вітчизняних, ні іноземних, каже Валерій Сорока. За його словами, щоб приймати сучасні літаки класу «Боїнг», злітно-посадкову смугу треба розширяти. Скільки потрібно і що потрібно зробити для того, щоб розширити злітно-посадкову смугу? Які кошти для цього потрібні? Сьогодні зроблений перший крок для досягнення мети, яку ми сьогодні ставимо перед нами. Це визначені технічні завдання для розробки проектно-кошторисної документації. Якщо хтось слідкує сьогодні за розвитком і подій в аеропорті Хмельницькому, то сьогодні в березні місяці депутатами затверджений захід, який передбачає в 2019 році розроблення проектно-кошторисної документації. Сьогодні спільно з інститутами визначені технічні завдання, і на минулому тижні я підписав лист і направили ці технічні завдання для погодження в Державіаслужбі. Після погодження в Державіаслужбі України ми оголосимо тендер для розробки проектно-кошторисної документації, основна мета якої полягає розширення нашої злітно-посадкової смуги на 3 метри, продовження її довжини на 500 метрів і безперечно підняття, є такий коефіцієнт щеплення між двома, коли колеса літаків приземляються до злітно-посадкової смуги, він в аеропортах називається коефіцієнт ПСЕ, нам сьогодні треба з 12 підняти його до 46. Оцих три технічних параметри дасть можливість нам завтра зробити заявку до авіакомпаній, які би сьогодні направили би свої літаки для перевезення наших пасажирів. І ви правильно в своєму сьогодні сюжеті, я з вами погоджуюся повністю, хмельничани переконуються. Сьогодні дуже багато наших хмельничан, використовуючи послуги туроператорів, сьогодні відпочивають в таких країнах, як Єгипет, Турція, Греція, Італія, Іспанія. І от ми в себе на меті, в себе в завданні, ми маємо
за мету відновлення чартерних рейсів авіакомпаніями, сучасними літаками для перевезення наших туристів, хмельничан, наших подолян для відпочинку. Це є другий крок після того, як ми сьогодні повноцінно в нас запрацює мала авіація. Тому 2019 рік в нас має стати, я неодноразово звертав на це увагу, в нас має стати роком малої авіації. Хочу уточнити, розширення злітно-посадкової смуги – це якісь роботи. Чи потрібно отримувати якусь сертифікацію для цієї смуги? Участь в проведенні реконструкції злітно-посадкової смуги, безперечно, будуть мати можливість приймати ті компанії, які мають відповідні дозвола і мають відповідні сертифікати. Ви наразі їх не маєте? Не тільки. В нас є пропозиції. От я місяць назад проходив стажування Сполучених Штатів Америки, і за мною вже зв'язувалися представники їхніх компаній, які готові сьогодні надати для нашого Хмельницького аеропорту можливості проведення реконструкції злітно-посадкової смуги з використанням їхніх технологій і їхньої спецтехніки. Повірте, це непросто. Якщо ми в 2018 році робили лише тільки поточний ремонт злітно-посадкової смуги і задіювалися туди непрості механізми, яких немає сьогодні простих підрядчиків, тому я хочу сказати впевненості, на Хмельниччині таких підрядних організацій немає. І що ви будете робити? Погодитися на таку... Ви знаєте, я б дуже хотів би скоріше дочекати того моменту, коли ми оголосимо тендер на реконструкцію злітно-посадкової смуги, і я думаю, що тоді буде визначений підрядник, тому що рішення буде приймати не директор аеропорту Хмельницький, а створена тендерна комісія. Я думаю, що і будуть фахівці Державіаслужби рекомендувати, тому що цей об'єкт дуже непростий. Ви сьогодні проаналізуйте ситуацію, як йде реконструкція злітно-посадкової смуги в Одесі. Вона сьогодні вже затягнулася на 3 роки. Не просто сьогодні розпочата реконструкція в аеропорту в Запоріжжі. Не просто сьогодні планується розпочатися реконструкція в аеропорту Вінниця. Тому це питання не одного дня і не одного місяця. Я вам лише хочу після спілкування з фахівцями інституту, які в жовтні, в листопаді робили технічне обстеження нашої злітно-посадкової смуги і давали нам рекомендації, шляхи проведення її реконструкції. То по інформації фахівців розроблення проектно-кошторисної документації займає від 8 до 12 місяців. Це не за тиждень і не за місяць намалюють чертежі, а це робиться багатокомплексний робіт, який забезпечує перспективу авіабезпеки. Для чого реконструкція? Реконструкція не для реконструкції, а реконструкція, щоб забезпечити безпечні умови обслуговування повітряних суден. Бо інколи мені задають питання, а ви Боїнга можете посадити? Я кажу, можемо, але він після цього не взлетить. Тому, якби, можливо, це є і грубий жарт, але ми повинні це розуміти. Що треба зробити, щоб Боїнг сів і потім піднявся в повітря? А я ж вам казав, 3 основних технічних параметри. Перше, ширина крил Боїнга. От сьогодні ставить перед нами завдання, щоб ми її збільшили на 3 метри. Сьогодні безпечний розгін повітряного судна і його посадки вимагають нас необхідності продовження її на 500 метрів. І третій самий основний – це товщина злітно-посадкової смуги. При нашому ПСН, який сьогодні є 12, для Боїнга він повинен бути 46. Це тобто в 4 рази ми з вами повинні наростити товщину злітно-посадкової смуги. Ну це вже відповідно до того проєкту, який розробить інститут. І наразі ви можете говорити тільки про вартість проєктно-кошторисних робіт. А про вартість саме робіт по... Злітно-посадкової смуги це розробить інститут, він прорахує і потім вони скажуть, скільки буде коштувати вартість нашої реконструкції. Хоча хочу сказати, завдячуючи і
керівництво обласної державної адміністрації, керівництво обласної ради, які безпосередньо прикладали багато зусиль, і наш аеропорт Хмельницький включений і в 2021 році в державну програму по питанню реконструкції злітно-посадкової смуги, і включений в 2021 році. Тому наше завдання сьогодні стоїть розробити проектно-кошторисну документацію, тому що без проектно-кошторисної документації нам держава не виділить кошти. Не дивлячись на те, що ми є сьогодні в програмі, яка передбачає виділення коштів з державного бюджету на нашу реконструкцію. Тому я переконаний, і ми вже вели перемовини із депутатами обласної ради, із депутатами міської ради, тому що проектно-кошторисна документація, вона коштує недешево. От, і тому є підтримка, є порозуміння, і ми над цим питанням будемо працювати, і це наше завдання основне на 2020 рік. Ну, кошти ці передбачені у тій програмі. Так, ви розумієте, от незручно стоїть питання. Кошти передбачені, а проектно-кошторисної документації не зробив. І от кошти не виділять, а потім скажуть, от бачите, от не зробили. Не тому освоїли. Давайте ми зразу зробимо своє завдання, а потім будемо, домовленості є, будемо вимагати, але ви як чули, як президент Володимир Зеленський заявив в своїй предвиборчій програмі, що кожен обласний центр повинен мати свій аеропорт міжнародного класу. Тому я думаю, і я переконаний, що наш Хмельницький буде з прекрасним аеропортом. Очевидно, що коли аеропорт працює, він заробляє якісь кошти. Чи є у вас зараз можливість заробляти кошти? Да, тому що, розумієте, хотілося б, як завжди кажуть, грошей мало не буває. Але ми робимо перші кроки, і як я вже неодноразово наголошував, одним із першим кроком є це відновлення діяльності малої авіації. Тому що, враховуючи і спонсорські, і ініціативну допомогу аеропорту, і ці громадські заходи, які ми і суботники проводимо, і залучаємо інші організації, ми сьогодні готуємося до проведення сертифікації злітно-посадкового майданчика. Злітно-посадковий майданчик... Я вас хочу уточнити у вас. Злітно-посадковий майданчик і злітно-посадкова смуга – це не одне те саме. Не одне те саме. Розкажіть різницю. Ми злітно-посадковий майданчик робимо ґрунтовий, тому що ґрунтовий злітно-посадковий майданчик дає можливість приймати літаків, які ви бачили в своєму сюжеті. І щоб сьогодні не порушувати технологічну процедуру в аеропорті процес, було прийнято, нам підказали фахівці з інших аеропортів приїжджали, ми сьогодні паралельно з літно-посадковій смузі робимо сертифікацію з літно-посадкового майданчика. Тому що я вам наголошував, що тільки розроблення проектно-кошторисної документації займе приблизно один рік. А люди вже хочуть, як показали реалії життя, люди вже хочуть літати сьогодні. Тому маленька авіація – це стане нас першим. Тим прикладом, що вже багато хмельничан замітили, що на Хмельницькому літають літаки. От багато хмельничан сьогодні вже на Хмельницькому створений аероклуб, до якого вони звертаються і здійснюють екскурсії над нашим містом Хмельницьким. От, і ми плануємо в вересні місяці відкривати школу пілотів. Що наші хмельничани, ми їздили 2 неділі назад з нашим директором злітно-посадкового майданчика Львівську область, де ми вивчали досвід роботи такого класу. От, і вони готові сьогодні поділитися своїм досвідом, і ми хочемо таке започаткувати в нас в аеропорті. Тому обслуговування літаків, от мене буквально на тому тижні звернувся один підприємець з бажанням, що мені треба терміново перелетіти в Харків. Але, на превеликий жаль, в нас ще немає таких юридичних можливостей надавати таких послуг. Що це за можливості? Юридична можливість – це отримання сертифіката з літно-посадкової смуги. Його можна сьогодні отримати? Ми над цим працюємо. Але сертифікат – це не отримання сертифікату на реалізації лікеро-виробничих виробів. Що ви прийшли в одну структуру, вам видали сертифікат і ви працюєте. Нам сьогодні 6 місяців інструкцію польотів для літаків малої авіації допомагав розробляти штурман Чернівецького аеропорту. Після цього ми почали процедуру її погодження.
Дві неділі ми були в Львівському регіональному підрозділу «Украероруху», де ми за два дні пройшли погодження в Львові. В цю п'ятницю ми проходили її погодження в штабі збройних Вінниці, в штабі повітряних сил України. На цьому тижні ми плануємо їхати в САІ. Є така служба авіаційної інформації, де вона потребує біля 2-3 днів проходження. Потім ми звертаємося до державного підприємства «Украероруху», де проходить проходження. Потім звертаємося в Державіаслужбу. І коли Державіаслужба проаналізує нашу інструкцію польотів, тоді з наказом створюється комісія, яка приїжджає до нас в аеропорт, вивчає відповідно до наказу Державіаслужби умови, і тоді видається сертифікат. Скільки це займе часу? Я хотів, щоб це вже відбулося в травні. Але, на превеликий жаль, ця процедура, що залежить від нас, ми робимо все. Все. Але, розумієте, сьогодні необхідно спектр дії в нашому аеропорту за останній рік збільшився. І от я неодноразово наголошував, нам необхідно залучати фахівців. На превеликий жаль, як було рік назад, як було 2 роки назад, як і сьогодні в аеропорту працює директор, бухгалтер і 4 охранника. І можете собі уявити, що сьогодні, коли приділяєш увагу одному, втрачається, зупиняється часто іншому. Як вирішити це питання? Тому вирішити питання сьогодні єдине. Сьогодні треба на території аеропорту впроваджувати ті проекти, які будуть давати можливість працівникам заробляти гроші на заробітну плату. Так, це питання не одного дня. Це питання треба вже вирішувати. Але будемо звертатися. Ми сьогодні, я хочу навести приклад, ми в цьому році, це є наш спільний успіх, ми знайшли порозуміння між міською владою і обласною радою. І сьогодні вже перший транш коштів за сприянням і міської влади, і депутатів обласної ради, ми сьогодні отримали 800 тисяч над зробленням освітлення території аеропорту. Ми світла з вами сьогодні ще не маємо. Хочу про це якраз згадати, коли у березні була сесія, і там пропонували депутатам проголосувати за вилучення з цієї програми розроблення проєкту на будівництво сонячної електростанції. І, наскільки мені відомо, забрали цей пункт. Вилучили, знайшли компроміс на превеликий, ну, вилучили. Але гроші прийшли з міського бюджету, і далі у коментарі, які це кошти і на що. Міською радою в квітні виділено субвенцію обласному бюджету в рамках програми економічного та соціального розвитку міста для аеропорту Хмельницький в сумі 1 300 000. Це 500 тисяч, це на виготовлення ПКД, на реконструкцію злітно-посадкової суми, і 800 тисяч – це на капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення. Наразі 800 тисяч – ці вже профінансовані міською радою. За сонячну електростанцію поки що не йде мова. На мою думку, ну, була позиція депутатів, вони мають право на таку думку. Інші депутати підтримали, значить, ще це питання є не наразі. Але основна мета, яка ставилася на будівництво невеликої сонячної електростанції, це два. Перше – виробництво електроенергії для власних потреб. Друге – це можливість реалізації її по зеленому тарифу енергоринку, щоб давало нам можливість сьогодні заробляти додаткові кошти на утримання апарату чи працівників аеропорту. Про те, що я вам сьогодні говорив. Якщо взяти сьогодні тернопільчан, наших сусідів, сьогодні в штаті наших сусідів 35 чоловік, вони теж призупинена дія сертифікату, але їм з обласного бюджету виділяють 8 мільйонів гривень на заробітну плату, які сьогодні отримують 35 працівників, от і сьогодні аеропорт є сертифікований, але без польотів. Тому яка буде воля депутатів, не від мене ж керівника це залежить, тому що я працюю по контракту. Депутати визначають напрямок діяльності. От я їх повинен втілювати в життя. Пане Валерію, ще таке запитання до вас, яке стосується вантажних перевезень. Ми про малу авіацію поговорили з вами, це так поки що. А в найближчій перспективі ви розглядали
таку можливість заробити гроші? Є, і я дуже вдячний вам за таке цікаве запитання, тому що в травні місяці керівництво Нової пошти звернулося до державного підприємства авіакомпанії «Антонов» щодо вирішення питання перевезення вантажів з Хмельницького до Дніпра і з Дніпра до Хмельницького. І в нас відбулася на базі даного підприємства відбулася така робоча нарада з представниками обласної ради, з представниками і нашого аеропорту, і відповідними службами, і представниками Нової пошти. Ми взяли на себе ряд зобов'язань, але для того, щоб почала працювати вантажні перевезення, ми знову вертаємося до того, що ми повинні мати сертифікат для малої авіації. Ну, ви цим займаєтесь. Тому ми цим питанням займаємося, і сьогодні ми цікаві для Нової пошти. Лише тільки одне прикро, що Нова пошта вже хоче возити вже, а ми сьогодні вже не можемо їм сказати. Чому? Тому що поряд проходження інструкції польотів, нам сьогодні необхідно хоча б принаймні мінімальній кількості 3 чоловік створити службу Державіабезпеки, яка повинна здійснювати перегляд багажу, яка повинна сьогодні забезпечувати його вантаж в літак, і так само і в обратну сторону. А обладнання у вас є для цього? Обладнання – це теж одна є одних з проблем, але ми звернулися до керівництва Нової пошти з пропозицією, що вони допомогли нам придбання необхідного обладнання, тому що мінімальна вартість сьогодні інтроскопом з вікном метр на метр китайського виробництва, вона сьогодні 37 тисяч доларів коштує. У програмі зазначено фінансування з інших джерел. Це саме заходів авіаційної безпеки. Це якраз ті джерела фінансування, чи якісь ще передбачені? Ви розумієте, фінансування інших джерел, так як я розумію, в нашій програмі є. От я наведу вам для прикладу. Якщо сьогодні повністю було б профінансувати будівництво злітно-посадкового майданчика, те, що я говорив, що йде злітно-посадкові смуги, от будівельники нам його вартість визначили в 3,5 мільйона гривень. Ми сьогодні потратили лише 30 тисяч коштів з обласного бюджету. А от інші ми сьогодні, я не хочу, тому що багато нам людей допомагають, і вони сьогодні, можливо, соромляться, можливо, десь ще час не настав. Нам дуже багато допомагають людей. Тому... А хто ці люди? Це наші хмельничани, які сьогодні небайдужі. Приватні підприємці? Які це сьогодні різні є, і підприємці, і приватні. І в нас сьогодні є громадська організація, фонд розвитку аеропорту, от Хмельницький, які різними джерелами сьогодні допомагають нам. От, наприклад, другий приклад для цього і самої малої авіації, наведу лише, щоб сьогодні розробити інструкцію польотів, вартість цієї інструкції коштує 35-40 тисяч гривень. Сьогодні, враховуючи наші стосунки, я наголошував, що нам її допомагав розробляти штурман Чернівців, от він сьогодні отримав 10 тисяч гривень. І 10 тисяч гривень приїхали представники фонду розвитку аеропорту, проплатили і все. Час нашої програми, на жаль, так дуже швидко минув. І давайте підведемо підсумки. Коротко скажіть про найближчі перспективи і яким ви бачите аеропорт, скажімо, в кінці цього року? В кінці аеропорту, так як я вже наголошував, це наша мала авіація. Це перше. Друге, що ми хочемо сьогодні почати розроблювати проєкт реконструкції злітно-посадкової смуги. І третій момент, це сьогодні ми повинні розробити ряд проєктно-кошторисних документацій, які будуть давати нам можливість залучати фонди як з державного бюджету, як фонди з регіонального розвитку, так і інші джерела фінансування. Ми не зупиняємося лише тільки на обласному бюджеті, але ми повинні робити такі кроки. Але на завершення хочу сказати не то, що в прикладі в цьому, але хочу подякувати і вам, тому що і ваша студія – приклала багато зусиль, що сьогодні наші хмельничани повірили в відновлення аеропорту. І сьогодні суть не лише в одному сороці, а суть в наших подолянах. І вони сьогодні, я хочу з впевненості сказати одне, назад вороття немає. Нам треба йти лише вперед. Але ми можемо це зробити за 2 роки, ми можемо зробити за 5 і за 20. От від нас залежить, чи ми її зробимо за 3.
А що від цього треба? Треба нам спільно об'єднатися, не розвести полеміку і дискусії, необхідний чи необхідний. Вже всі сказали, аеропорт Хмельницькому потрібен. Дякуємо подолянам за те, що мають оптимізм стосовно відновлення і розвитку Хмельницького аеропорту. Нашим телеглядачам і радіослухачам дякуємо за увагу. До зустрічі уже завтра в темі дня. На все добре. Хай щастить!